Згадав старі образи і кинув гранату. На Одещині затримали чоловіка за замах на вбивство трьох односельців. За даними правоохоронців, нетверезий 50-річний житель Дачницької громади прийшов додому колишнього чоловіка своєї співмешканки та почав конфліктувати. Останній виставив односельця за ворота, проте чоловіка це тільки розлютило. Він кинув у його бік гранату, смикнувши за кільце. На щастя, вибуховий пристрій не здетонував і ніхто не постраждав. Про події чоловіки повідомили до правоохоронних органів. Правопорушника затримали. Він пояснив слідчим, що знайшов бойовий припас у лісосмузі декілька місяців тому і забрав для самозахисту. Його дії кваліфікують як замах на вбивство. Вдень горіло приміщення приймальної комісії педуніверситету імені Ушинського. Зайнялось дерев'яне перекриття площею 15 квадратних метрів. У пожежі ніхто не постраждав і не загинув. ДСНС залучила 6 одиниць спецтехніки та 30 рятувальників. Загасили пожежу за менш ніж 15 хвилин.